Привіт-привіт всім любителям парфюмерії. Дуже рада, що ви сьогодні заглянули на мій канал, відкрили моє нове парфюмерне відео і проведете цей час зі мною. У мене для вас сьогодні огляд моїх новинок парфюмерної колекції. Мова піде про 4 нових аромати, які я собі купляла на протязі декількох місяців, починаючи з березня. Два з них – це подарунки на 8 березня, і два з них – це аромати, куплені по тим чи іншим причинам. Один з них я дуже довго думала, брати його чи ні, а другий попався по мега-крутій ціні. З ним я була вже знайома і вирішила, звичайно ж, не зволікати і купити його собі і насолоджуватись таким крутим ароматом. Перший аромат, про який піде мова, це Le Parkinzo від Kinzo. Він ще тут в старому дизайні. Я цілеспрямовано обрала такий дизайн, бо я наївно полагала, що аромат буде дуже нагадувати ту стару версію, до якої я звикла, яку я добре знаю і пам'ятаю. Знаєте, ольфакторна пам'ять – це така штука, яку не надуриш. В принципі, якщо ти якийсь певний час обоняв аромат, якийсь аромат, то може таке статися, що ти назавжди його запам'ятаєш, і коли потім порівняєш з новою версією, в тебе виникнуть якісь сумніви з приводу того, чи це той самий аромат, чи це взагалі оригінал. Так сталося і в мене з цим парфюмом, коли я його розкрила. В Україні я забрала свої аромати, які я назамовляла, моя подружка получила їх для мене, дуже їй величезне дякую, Олюся, я дуже тобі дякую. І я принесла ті парфюми додому, розкрила цей аромат, нанесла його на себе і я обімліла. Обімліла від того, що я його зовсім не впізнала такого знайомого звучання, яке оточувало мене на протязі багатьох років. На початку 2000-х років цей аромат був дуже популярний, його носили кругом, як оригінальну версію, так і його підробки. І я, на мій погляд, дуже добре пам'ятаю цей парфюм, хоча в мене його не було оригінальної версії, я його добре пам'ятаю, розслухала з флакона моєї доброї знайомої, декілька раз я його нюхала, так, знаєте, на себе не наносила, і від неї чула цей шлейф, чула його переливи, його ноти. Він дуже мене тоді дивував своїм цікавим звучанням, він для мене пах дуже незвично, зараз би я сказала, що він пах по-нішовому, але тоді я не знала, що таке ніша, що таке люкс. Він для мене звучав ароматом, який можуть носити, в принципі, не всі. Він не всім повинен сподобатися, бо в нього досить було цікаве переплетіння нот. Були такі цікаві акценти, нюанси аромата, які мене, наприклад, з одного боку насторожували, з другого боку просто надихали. Та хотілося мати такий парфюм, просто я не могла собі тоді це дозволити. В мене не було оригінального парфюма, в мене була підробка в той час, але не в такому типу оригінальному флаконі, типу турецьких підробок, так, як колись були і копій. В мене був розливний парфюм від компанії Rainy Parfums, наскільки я пам'ятаю. І знаєте, в той час це була дуже вдала підробка, настільки подібний аромат. Я можу навіть сказати, що він був більш шлейфовий, більш насичений і гучний. І в ньому були всі фішечки того аромата. Тобто всі ті ноти, за які я любила, настільки любила оригінал, були в тому парфюмі. Він до сих пір є в Україні. І коли я відкрила цей аромат, я була дуже здивована, адже я не почула того звучання, яке я чула колись. В принципі, нічого дивного. Аромат претерпів реформулювання, я так думаю. З часом, від 96-го року, могло трапитися всяке з ароматом, могли змінити якісь ноти окремі, могли взагалі змінити піраміду. Мені здається, так і сталося з новим цим ароматом. Хоча тут стара упаковка, старий дизайн, але це 2018 рік, я подивилася на бачкоді, і, можливо, це вже капітально змінена формула аромата, що мене абсолютно не тішить і не радує, бо, знаєте, коли я його нанесла на шкіру, це було абсолютно якесь чуже звучання, я не впізнала зовсім в ньому Le Parkinzo. Лише в розкритті потім я почула відчувати знайомі ноти. Оцей зелений бузок, який заявлений був в цьому ароматі, він відчувається, такий досить свіжий, ненав'язливий, водянистий бузок,
красиві водянисті квіти, типу лотоса, типу фрезії, можливо, навіть цьому ароматі, зелені красиві ноти. І тут з'являється більше от до бази оця нота несвіжої стоялої такої води, яку я чую, чула в старій версії Le Parkinsoe, до сих пір вона відчувається в тій підробці вітрині. Ну, що можу сказати? Я дещо розчарована, я не задоволена покупкою. Якби я знала, що він пахне саме так, я би його не купила. Але чомусь я повелась на цей старий дизайн, я подумала, що, можливо, аромат пахне так, як пах колись, а тепер нові версії відрізняються значно. А виявилося, що аромат змінили, але упакування от старе, так? Нещодавно, пам'ятаю, декілька місяців тому я ходила в магазин Хебе тут, і я слухала аромат в новій версії, і в принципі, він мені сподобався. В принципі, я впізнала в ньому Кінзо, я вам про то говорила, що я націлилася на покупку цього аромату. І коли я отримала його в цьому флаконі, я напряглася, що це не оригінал. І хочу спитати вашої думки, що ви думаєте з приводу цього флакона. От подивіться, тут у нас такий матовий сріблястий розпилювач. А на сайті Кремчик я бачила аромати в старому дизайні, але з блискучим розпилювачем. Тобто, от дивно трошки для мене, хто мав цей аромат, можливо, хто має цей аромат, такий як у мене, наприклад, або з таким от сріблястим, але матовим корочком, не корочком, а пульверизатором, напишіть мені, як він для вас пахне. Подібно до того, що було колись, чи зовсім-зовсім відрізняється? Я прошу от вашої допомоги, оцініть мені, будь ласка, цей аромат. Як він, на ваш погляд, оригінальний чи це підробка? Бо я от дуже-дуже сумніваюся. Хоча брала я його на перевіреному сайті, в принципі, але це може бути навіть не вина сайта, це можливо підробили його десь так поза тим всім. Люди просто не в курсі, що він, можливо, підроблений. Я не хочу на ньому ставити клеймо. Можливо, це так пахне тепер оригінал. Можливо, це пахне так оригінал саме в цій версії 2018 року. Але я в ньому дуже-дуже сильно сумніваюся. Буду далі його намагатися розносити, подружитися, можливо, з ним, буду спостерігати за шлейфом, можливо, зараз він просто не так розкривається, як має бути. Звичайно, за ним ще поспостерігаю, але наразі враження від знайомства з моїм новим парфюмом в мене зовсім не такі гарні, як би хотілося. Так, наступний аромат – це моя попитка номер 2, спроба номер 2 купити отримати той аромат, який я дуже хотіла і який я вже купляла. Це аромат від Eldo, який називається Attaqueur de Soleil Marquise de Sade. Так, це новий флакон. Це не той розбитий флакон, який я вам показувала колись. Пару місяців тому назад я хотіла робити розпаковку цього аромата, і я його розбила. Він вислизнув в мене з рук і впав якось так необережно на цей кутик, на це ребро, і розгрохався флакон. Мені вдалося зібрати, можливо, чуть-чуть менше половини цього аромата від леванти, і, в принципі, цей аромат в мене є від левантах. Але мені дуже хотілося мати саме флакон цього парфюма. І я вирішила наступити на ті самі граблі ще раз і замовити ще раз тестер на мейкапі, на українському мейкапі. Ціна там залишилася та сама, по якій я перший раз брала цей аромат. І я
купила його собі вдруге. Тобто я в два рази дорожче купила, виходить, цей парфюм. Але я все ж таки хотіла мати повний флакон аромата і користуватися ним з флакона. Це мені дарує особливе задоволення користуватися ароматом з флакона. Так, я розношую аромати від Левантів, але це не то задоволення, як користуватися з флакона. Естетичне задоволення, хоча тут і нема кришечки, але тим не менше флакон є флакон. І що я вам можу сказати? Ця спроба номер 2 могла закінчитись для мене також дуже, дуже погано. Ну, не так погано, як минулого разу, але все ж таки мені здалося, що мені знов не пощастило. Коли я розкрила коробку з тим ароматом, ним пахло все всередині настільки сильно, що я подумала, що аромат розбився в дорозі. І коли я розкрила ту тестерну коробку, я побачила, що вона мокра. Боже, думаю, ну що ж така за невізуха, чому так не щастить мені з тим парфюмом? А виявилося, що це у нас тестерна упаковка, абсолютно незахищений пульверизатор. Оце великий мінус виробнику, що вони так необережно пакують свої тестери. І він дуже м'ягенько нажимається, і виходить так, що коли він перевозився, він натискався, самонатискався на цей пульверизатор, і аромат тік. Тобто він прийшов уже, бачите, так трошки використаний. Це моє щастя, що він повністю не витік, поки він приїхав в Україну. Але, тим не менше, враження було спорчене від знайомства та другого знайомства, повторного знайомства з тим ароматом. Відкрила аромат, відкрила коробку і знов була просто в шоці і дуже розчарована. Але потім, коли я побачила в чому справа, просто-напросто оця штучка запала всередину і вийшло так, що він ніби як підтікав. Зараз все з ним добре, коли він стоїть вертикально, він і не пахне, не відчувається, що випаровується аромат. І сподіваюся, що так і буде і далі, і буду спостерігати за тим далі, чи не випаровується, чи не зникає аромат у флаконі. Якщо випаровується, це, звичайно, буде дуже-дуже неприємно. Але тим не менше аромат в мене, тим не менше в мене 100 мл, ну практично 100 мл такого крутезного аромату. Це в нас аромат пролабданом, єдина нота, яка заявлена, але для мене це просто розкішне звучання прохолодного ладану. Це для мене не церковний аромат, хоча для багатьох цей аромат пахне церквою, службою Божою. Для мене це чистий, свіжий, прозорий такий, дуже гарний шлейфовий ладан з димочком, але дим такий прохолодний. Прохолодний, красива деревина така прохолодна і аромат в цілому прохолодний. Він дуже гарно шлейфив, я його носила в прохолодну весну і це було дуже красиво і несподівано для мене, бо я думала, що він буде гарно саме восени, наприклад, або вересні, або навіть влітку. І мені здається, що, в принципі, він всесезонний, окрім зими, бо зимою він буде дуже тихо пахнути, як на мій погляд. Але, тим не менше, він має шлейф, але тоненький, але він не такий дико стійкий, як би хотілося. Хотілося б трошки, щоб він був гучніший, мощніший, щільніший, ну і більш шлейфовий, адже аромат просто потрясний. Багато хто вважає цей аромат небезпечно звучащим, таким провокативним, але я про нього таке сказати не можу. Для мене він дуже гарний. І тоді, коли я його розгрохала коло ліжка, я пам'ятаю, ну, напевно, місяць часу в хаті пахло тим ароматом дуже дорого. Так, знаєте, добротно, дорого, дуже приємно, по-нішевому. У мене пахла вся моя квартира завдяки тому, що в мене диряві руки. Так, наступний аромат, який в мене з'явився абсолютно спонтанно,
які я не збиралася, в принципі, купляти, бо я думала, що аромат досить дорогий і, скоріше за все, я його брати не буду в свою колекцію. Але мені написала моя парфюмерна подруга Танюша і сказала, що він з'явився на українському Натіно по мега-крутій ціні і ще й з акції, тобто по акції. Тобто ціна була дуже гарна, я просто не могла пройти повз і не купити такого красунчика в своїй колекції. Це Шопар, аромат називається Імперіаль, це лінійка називається Імперіаль, і аромат називається Іріс Маліка. Просто бомбезний флакон, зараз не видно, який він гарний, такий бузково-фіолетовий, на просвіт, на сонячному світлі, це дуже-дуже гарно виглядає, як такий, знаєте, дорогоцінний камінь, я не знаю, в принципі, які камні мають таку розцвітку, такий колір. Ой, і про що цей аромат? Ну, звичайно ж, про іріс. І я з цим ароматом познайомилася завдяки своїй новій парфюмерній знайомій, моїй глядачці. Каже, ви тут в Польщі і також просто обожнює парфюмерії Оленці, яка прислала мені свої аромати на сліпий затест. І я вперше, коли я нюхала, пробувала цей аромат сліпу, я його не зацінила, але потім, коли я почала його розношувати, я зрозуміла, яка це краса, як гарно розкривається цей аромат, і що я би хотіла все ж таки його мати в себе. Ну, тут іріс. Іріс тут просто обалденний. Це ніжно-пудрово-помадне звучання, таке солодкувате, округле, це не мега солодкий аромат, так, тут є солодкі ноти, тут на старті лісові ягоди, в базі бензоїни бобетонка, я тут відчуваю ще амброву смолистість, дуже глибоку, красиву базу, яка тримається за шкіру дуже довго, нагадує про себе дуже довго і просто мене от тішить моє парфюмерне серденько. Дуже м'яке звучання. В нього немає шаленого шлейфу, але коли він попадає на одяг, аромат звучить яскравіше, як на мій погляд. Так що я буду наносити його все ж таки на одяг. Я буду носити його зараз, в травні, і все літо він не буде звучати якось неправильно, інородно та в жарі. На мій погляд, він якраз в теплі розкривається так, як має бути. Так як я збираюся носити свої солодкі аромати саме в тепло, цей аромат солодкуватий, але не солодкий, я буду також із задоволенням носити зараз. В принципі, всі ті аромати, що я купила, якраз супер, я класно підібрала на весну, адже вони підходять і на весну, і, в принципі, на літо. Я дуже задоволена цією покупкою, дуже дякую, Таня, що мене так наштовхнула на цю покупку, що я так багато не втратила і не потратилася на цей парфюм, але він все ж таки є у мене і буде мене тішити, буде радувати мене своїм обалденним, стриманим, красивим, пудрово-помадним ірисовим звучанням. Я просто обожнюю іриси, і я люблю іриси різні. Я люблю і прохолодні такі аромати чистоти, і цей ірис просто зачепив, заживе, і я просто щаслива, що цей аромат є тепер в мене. Ще один аромат, про який я довго мріяла, який я хотіла, і він був в моєму вішлісті, це аромат від Issey Miyake, який називається A Drop d'Issey.
саме перша версія. Я забула, якого вона року. Після нього вийшов аромат Fresh, наскільки я знаю. І в 23-му році вийшов новий аромат, зелененький. Треба бігти його вже шукати, пробувати. Але саме цей аромат я хотіла. Саме з білим цим корочком. Адже він мені сподобався більше, ніж його фланкер. Через те, що він звучить гучніше. Він звучить плотніше, солодше, більш квітково-пудрово-кремово, так, як я люблю. І плюс тут більш насичений, як на мій погляд, густий бузок. Якщо в наступній версії у фланкері там теж є бузок, але там більш такого водянистого звучання, то тут більш все густо, більш кремово-пудрово, все так, як я люблю. Значить, на початку тут я чую мигдальне молочко, такий мигдальний крем і геліотроп я тут чую. Тут ще заявлені якісь білі квіти, по-моєму, апельсиновий цвіт того всього і жасмин, наскільки я пам'ятаю. Я того всього тут не чую. Я відчуваю лише бузок, але такий, знаєте, дуже густо пахнучий, який нагрітий вже на сонці. Оце травневе сонце, вже просто спека практично на дворі. І він пахне так сильно, так пишно, яскраво, густо і навіть солодко, я би сказала. Дуже реалістичний бузок, дуже натуралістичне звучання. Такий, знаєте, ніби як нектар, ніби як пилок з бузка. Я не знаю, чи в бузка є пилок, напевно, є все ж таки. Ніби ви занурюєте носа прям глиб тої гілки, грона того бузкового. Такий бузок я би точно не поставила десь в хаті, бо від нього просто голову вам знесе і треба обов'язково дозувати нанесення. Хочеться ним облитися, от не скрию, хочеться просто нанести на себе багато і слухати, просто тонути в цьому бузковому ароматі, але треба бути обережними, бо від нього стопудово може розболітися голова. Я дуже задоволена тим ароматом. Зараз якраз він в тему, на травень, на червень буду поливатися тим парфюмом. Ну, поливатися – ні. Але, тим не менше, з задоволенням користуватися і буду, звичайно ж, ділитися з вами ще своїми враженнями. Так, ну і в подаруночок мені прийшло два аромати в пробниках. Це Льом Прада, я дуже хотіла познайомитися з тим парфюмом, і це Міу Міу Твіст. Давайте почнемо з Льом Прада. Я читала про цей аромат, що він дуже схожий на аромат від Dior Homme, який я дуже люблю, хочу мати, я би сама його задоволенням носила і тішилась би, якщо б мій чоловік користувався тим обалденним ірисовим парфюмом. І цей аромат дійсно схожий, я його на собі поносила, порівняла. Порівняла, в принципі, з ароматом, якого я не маю, але який я дуже добре пам'ятаю, який я дуже часто пробую в магазинах. Він дійсно похожий, мені здається, що він не такий густий, насичений, він більш такий спокійний аромат, спокійний офісний аромат для жінок і чоловіків на щодень, я би казала. І я би із задоволенням купила би цей аромат, свою колекцію, носили би двоє з чоловіком. Ну і Міу Міу Твіст. Що можу сказати? Коли я його на себе нанесла, я почула щось дуже знайоме. Тобто таких ароматів, подібних на цей парфюм, мені здається, я зустрічала багато. Але коли зайшла на фрагрантику, я прочитала, що цей парфюм порівнюють дуже активно з африканським балом від Байредо. І той аромат я до сих пір ще не пробувала і не знаю. Дуже соромно в цьому зізнатися, але так воно і є. І багато хто каже, що після того, як спробували цей аромат, вже передумали купляти такий дорогий Байредо і вирішили скористатися саме цим ароматом. Я, в принципі, не прицінялася, я не дивилася, до речі, ось так виглядає флакон, я не дивилася його ціни, але якщо він подібний, то чому б і ні. Можу сказати, що для мене він абсолютно, ну, не можу сказати, що простий, але не дуже то чимось цікавий аромат, але в принципі, як аромат дуже жіночний на щодень, ніжно-пудровий, ніжно-квітковий, з якимись трошки фруктовими акцентами, з ніжним красивим мускусом, кремовим звучанням, трошечки мильнуватим звучанням, в принципі, цей аромат досить приємний. По стійкості він досить непоганий, тобто
технічні характеристики в нього в нормі, і я не то, що його можу рекомендувати, ні в якому разі, але якщо ви любите таке направлення ніжно-пудрових, там, по-моєму, яблуневий цвіт на початку заявлений, такий дуже приємний, жіночний, весняний, літній аромат на щодень з середнім шлейфом. В нього немає дуже гучного звучання, але він дуже-дуже все ж таки приємний. Ну все, дівчата і хлопці, на сьогодні досить. Це всі мої аромати, які я купила собі на протязі весни. Є якісь вдалі, є якісь не дуже вдалі, але тим не менше поганий досвід – це все ж таки теж досвід, і деколи навіть більше важливий, як на мій погляд. Буду розношувати аромати, буду розповідати, звичайно, більше про них вам, буду їх вставляти в свої літні добірки. Значить, інформації про ці парфюми буде більше, це 100%. На цьому буду закінчувати своє відео. Пишіть в коментарях, чи знаєте ви ці аромати, чи є вони в ваших колекціях. Діліться своїм досвідом, давайте спілкуватися з вами в коментарях. На цьому буду з вами прощатися. Всіх вас міцно цьомаю і обнімаю. Не забувайте підтримувати український, україномовний контент на Ютубі. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних та не тільки відео. Слава Україні, слава ЗСУ! Па-па!